Це спортивна зала школи номер 23. Тут проводять змагання серед учнів 4-х класів «Перші кроки». Розпочали з розминки. Діти виконують 9 вправ. Комплекс вправ, в які оцінювалися чіткість виконання, синхронність виконання всього класу. В цій естафеті, в цих змаганнях школа номер 20 і класична гімназія отримали максимальну кількість балів, і вони поки що на перших місцях. 36 балів. Це загальна сума. Оцінювали 3 судді по 12 балів. Перша естафета – біг змійкою. Вони мають убігти 5 фішок, як змійкою, рухаються туди і назад, і передати естафетну паличку. Перемагає той, хто перший прибіжить, закінчить естафету. У цій естафеті перемогли учні 20-ї школи. Діти пробігли змійкою за 1 хвилину 29 секунд. Далі естафета зі скакалкою. Учениця 4-го Б-класу школи номер 7 Таня Мех біжить до скакалки. Дівчинка робить 10 стрибків і повертається назад. Я пробігла естафету з скакалкою, і мені найважче було скакати на скакалці, бо там скакалка коротка трошки. Мені ці змагання дуже сподобались, я до них дуже довго готувалася, стрибала, присідала. Перемогу вибороли учасники з 11-ї школи. Діти виконали вправу за 2 хвилини 54 секунди. Було дуже важко бігати, але скакалка мені виходить вдачно. Мені найбільше подобається кидання м'яча і скакалка. Загалом учні змагалися у 5 естафетах. Це і бігові, і на місці, і з м'ячем. Це повністю взято зі шкільної програми. Мета одна – розпочати, дати можливість відчути себе, по-перше, в співдружності, по-друге, вже з цього періоду починається вибір якої спеціалізації. Змагалися школярі до 16-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.